Вітаю! Мене звати Віталій Ковач, я професійний сомельє, і сьогодні ми з вами розглянемо позицію, яка зветься Le Coursier. Це французьке біле вино категорії столове, тобто треба розуміти, що це перша сходинка в якості вина, але це не значить, що вино перед нами обов'язково має бути якесь погане. Чому? Тому що на це є ряд причин. По-перше, ми чітко знаємо, що це вино з Франції, виноматеріал і виноград, який вирощувався для цього вина, його зібрали в Франції. Процес бутилювання вже міг відбутися де завгодно, в будь-якій там державі Європи, і таким чином воно могло попасти до нашого столу. На етикетці у нас 11,5% алкоголю. Класифікація столових вин не дозволяє нам зрозуміти, якого року врожаю воно, не дозволяє зрозуміти, з яких сортів винограду зроблено. Давайте скуштуємо. По-перше, нам не потрібно класичний коркотяг, ми можемо відкрити без нього, тому що тут тип пробки скрю-кеп. І я б вам рекомендував тримати за нижню частину капсули, крутити. Таким чином ваша пробка буде повністю відкрита. По кольору ми маємо десь зеленуватий відтінок, переходить вже в солоняний. Від себе додам, коли ми маємо справу взагалі з категорією вина столове, дуже важливо споживати його якомога швидше, тобто не витримувати, тому що всередині в будь-якому випадку достатньо слабкий виноматеріал, який не здатен до довгої витримки. Колір нам говорить про те, що це вино молоде. На жаль, не читається сорт винограду, тобто дуже важко вирахувати ці аспекти. Тому що тут може бути насправді декілька сортів винограду, ми цього не знаємо. Що стосується смаку, то я впевнений, що багатьом українцям сподобається цей смак, тому що тут достатньо високий залишковий цукор. Мені здається, що його можна спокійно віднести в категорію напівсухих вин. І, до речі, дуже така потрібна, я б сказав, кислотність, що дозволяє йому мати гарний баланс. Ті, хто щось полюбляє таке напівсухе, ідеальний взірець. Коли мені зустрічаються напівсухі вина, тим паче білого кольору, я б рекомендував їх споживати з якимись фруктами, які по факту своєму не є дуже солодкі, тому що нам дуже важливо, щоб цукристість вина співпадала з цукристістю того фрукту, який ви споживаєте. В даному виконанні мені перш за все приходить на думку, це, наприклад, якийсь виноград, але той, який куплений, тому що якщо він у вас дозрів вдома, то він, звісно, буде набагато солодше, ніж той, який ви купили там в магазині чи десь на базарі. Бажаю вам гарно повеселитися, і споживати вина з дуже цікавою назвою «Кур'єр».